Вітаю в ефірі новини на відкритому у студії Марко Ручка. І про головні події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Вода – рідкість, а опалення – розкіш. У яких умовах живуть люди в Гвардійському? У Дніпрі продовжують проводити безкоштовні IT-курси для демобілізованих військовослужбовців. Де ночують тролейбуси Дніпра та як за ними доглядають? Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Жити при свічках. Студмістечко Дніпровського національного університету залізничного транспорту залишилось без електроенергії. Чому відімкнули світло та як вирішуватимуть проблему керівництво вишу, розбирались журналісти «Відкритого». В усіх гуртожитках при Дніпровському національному університеті залізного транспорту немає світла з понеділка. На додаток відсутні опалення та тепла вода. Тим часом ректор вишу запевняє, проблема майже вирішена. Сьогодні повинні відновити повністю, включити всі резервні кабелі. Вони ж там роблять капітальний ремонт основної лінії постачання, і тому ми на двох резервних лініях. Директор компанії «Дніпровські енергетичні послуги» Юрій Федько пояснює, університету вимкнули світло через те, що виш за спожиту електроенергію завинив 700 тисяч гривень. Додає, про знеструмлення попереджали ще 26 жовтня. І буквально сьогодні утром зайшли гроші по оплаті, і ми дали заявку на включення даного потребителя. Віталій мешкає в гуртожитку, у якому немає світла. Каже, пристосувались жити при свічках та дякує, що хоча б є газ. Свічки, фонарики, заряджаємося в машині, телефон. А так, в принципі, нормально. Добре, що газ є, то у хлопців там в інших гуртожитках електричні плити там за гаражах. Наразі керівництво Дніпровського національного університету залізного транспорту обіцяє, світло буде найближчим часом. Марко Ручка, Валентина Мінаєва, Юрій Краснощук, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». ДТП з постраждалими. У Дніпрі на проспекті Слобожанському зіткнулися «Пежо» і «Славута». Водій «Пежо» рухався в бік торгівельного центру «Наша правда». Потім легковик вивело на зустрічну смугу. Наслідок – зіткнення. Від удару передні частини машин буквально зім'ялись. Внаслідок ДТП постраждав водій «Славути». Із серйозними травмами його забрала швидка. Крім 6 років навчання у виші, ще стільки ж інтернатури. Проти виступали студенти Дніпропетровської медакадемії. На мітинг майбутні лікарі вийшли під стіни Дніпропетровської облдержадміністрації. Нововведення стосується студентів медичних вишів усіх спеціальностей. Крім стоматології, крім того, бюджетників та контрактників будуть розподіляти електронно за результатами іспиту, який складається з 200 тестів. Запровадити нову модель інтернатури Міністерство охорони здоров'я має намір з 2020 року. Майбутні лікарі написали звернення до Міністерства охорони здоров'я. Сподіваються, їх почують. Мы как бы не против реформы даже сюда пришли выступать, а за здоровые изменения. То есть как бы мы не хотим, чтобы на нас, мы не какие-то подопытные кролики, чтобы на нас испытывать какие-то новшества. Ну, то есть да, хотите ввести реформу, но пускай это будет для каких-то младших курсов, чтобы они знали, на что они идут. А так уже, знаете, уже мысли как бы о другом, а тут на тебе, как снег на голову, это реформа. Ну, как бы немножко, мне кажется, неправильно. Трукам допоміг. З використанням приладів вимірювання швидкості аварійність на дорогах Дніпра знизилась на понад 20%. Таку статистику наводять патрульна поліція. Тобто ми бачимо, що все ж таки використання приладів вимірювання швидкості трукам, воно дає свої позитивні результати. Це не скільки для того, аби водіїв змусити платити штрафи, а провести профілактичну роботу. У Дніпрі трукам використовують протягом 10 місяців. Це лазерний прилад, який автоматично фіксує всі порушення. Записи з порушенням видалити неможливо.
Під час того, як транспортний засіб приблизиться до відстані 70 метрів приблизно, прилад спрацює, відбудеться фіксація, фотофіксація транспортного засобу, де буде видно номерний знак, тип, колір, марку автомобіля та водія, який знаходиться за кермом транспортного засобу. Вода – рідкість, а опалення – розкіш. У таких умовах доводиться жити понад 6 тисячам мешканцям селища міського типу Гвардійського на Дніпропетровщині. Чому у 21 столітті люди не отримують необхідні для життя послуги, дізнавалися журналісти «Відкритого». У військовому містечку Гвардійському перебої з водопостачанням траплялися і раніше. Однак цьогоріч справжній колапс, бідкаються місцеві. Вода зовсім зникла влітку. Наразі ж вона тече з-під крану лише на 2 години – зранку та ввечері. Спущу, і вона перестане течіти. Мешканка Оксана Пінчук набирає життєдайну вологу про запас. Каже, ще виручають і свердлини. Їх просто небо пробили місцеві власними силами. Хоча переконані, що це незаконно, бо військове містечко розташовано на землях Міністерства оборони. Люди самостійно, самоорганізувались, збросились по 100, по 200, по 300 гривень, наняли спеціалістів, пробили скважини для того, щоб у нас була хоч якась технічна вода. Та вода, яку дають на короткий термін, брудна. Ані готувати, ані пити. Вона виключно для технічних потреб. Ну, такі от проблеми, які у нас 2 роки. С водою, з теплом, перебої. Це просто іздівательство якесь вже над людьми. Тому що включають на ніч, ночі, тобто вечором включають, ночі вже вона сточились, постійні то пориви, то насоси рвуть у них, то ще якісь, прям похоже вже на отмазки якісь, чесно, вже ж просто нерви не витримують. Проблеми з водопостачанням не одне десятиліття. Загострилася вона останнім часом через аварійний стан центрального водоводу. Основна причина – корозія, яка вщент пошкодила трубу, а нещодавно додалася і поломка насоса. У райводоканалі розводять руками. На капітальний ремонт коштів бракує, вистачає хіба що на латання дірок. Ця гілка дуже так, у нас знаходиться в аварійній ситуації. Районна рада, ну, Московська районна рада свого часу не приймала ніяких дій для того, щоб відновлювати цей водогін, робити поточний капітальний ремонт. І, от, скажімо так, термін дії чи термін працездатності цього водогону вже вичерпався. Тому йдуть пориви. Нам не приходить вода з ключини, нам не качають. У них щось поламалося, на каналі щось, насос. Все туманно, я докладав вначалі, нічого не знаю, все туманно. Туманно у Гвардійському не тільки з приводу води. Ще одна проблема містечка – опалення. Нема води, нема й тепла. Опалюваний сезон мав розпочатися ще у жовтні. Однак в оселях батареї досі холодні. У котельні й кажуть, обладнання до запуску готове, чекають тільки на воду. Я вважаю, що основная причина – это или отсутствие финансирования со стороны водоканала, или их нежелание проводить какие-то модернізації или что-то усовершенствовать для того, щоб не було перебоїв. Через відсутність опалення температура у приміщеннях майже як на вулиці. У школі діти навчаються по 20 хвилин, а якщо тепла не дадуть, школярів відправлять на позачергові канікули. Микита Доброславський, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Рятувальники визволили дитину із зачиненої квартири. У Нікополі до служби порятунку зателефонувала стурбована мати. Вона на хвилинку вийшла до під'їзду, а квартира зачинилася. Там залишилася її 2-річна дитина. Працівники ДСНС за допомогою спеціального інструменту відчинили двері та воз'єднали маму з дитиною. Незаконні цигарки на понад 1,5 мільйона гривень. На Дніпропетровщині СБУ викрила підпільну фабрику з виготовлення тютюнової продукції. А прикривали такий бізнес працівники Державної податкової служби. На лівій фабриці провели обшуки та вилучили 35 тонн тютюну та оригінали первинної фінансово-господарської документації. Досудове слідство триває. І зато у програмісти у Дніпрі продовжують проводити безкоштовні IT-курси для демобілізованих військовослужбовців.
Для хлопців це можливість адаптуватися до мирного життя та започаткувати власний проєкт. Військових за партами бачила наша Дар'я Пшенична. До навчання стали понад 30 атовців. Серед них і Анатолій. Після АТО вирішив змінити своє життя. Аби отримати нові навички, подався на ІТ-курси. Каже, планує працювати у цій сфері. Вот пошел на курсы. Во время курсов, конечно, цели немножко подросли. Теперь хочется свой интернет-проект, непосредственно тоже интернет-магазин, раздвинуть площадку. Занятия проходят отлично, девочки, умнички. У навчальному центрі запевняють, навчатися можна з нуля, не маючи попередніх IT-навичок. Курс – 100 годин, у ньому і теорія, і практика. Заняття двічі на тиждень протягом 3 місяців. Займаємося ми тут підготовкою IT-спеціалістів, в більшій степені програмістів, також є у нас курс DevOps. Конкретно по даному направлению у нас было заявлено 3 направления. Это C++, Python и веб-разработка. И в рамках обучения для АТО мы набрали 3 группы по 12 человек. Курси для атовців безкоштовні. Їх проводять у Дніпрі вже 4-й рік поспіль. Наразі навчання пройшли вже понад 400 бійців. Ми кожного року запускали групи, і кожного року у нас такий аншлаг, тобто записується дуже багато ветеранів, які хочуть змінити свою професію, які сподіваються, що за IT-технологіями майбутнє, і можна навчитися чомусь, щоб потім заробляти там кошти або через інтернет, або створюючи сайти. Такі курси планують продовжувати і надалі. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У лікарні Мечникова проходить міжнародна практична конференція за участю медиків зі Сполучених Штатів Америки. Заокеанські лікарі приїхали до України, аби поділитись своїми знаннями. Це дозволить українським лікарям, парамедикам та рятівникам ще ефективніше організовувати заходи безпеки та реагувати на надзвичайні події. Конференція – частина масштабного форуму, який приймає Дніпро. В Україні він вперше. Практичні заняття за кількома напрямками. На ці лекції американці навчали українських колег, як за допомогою ультразвуку надавати екстрену допомогу та правильно діагностувати захворювання. Передавала досвід лікарка Салі Граглія, яка завітала із Сан-Франциско. Я знаю, що українські лікарі дуже часто використовують ультразвукову діагностику під час дослідження захворювань. Тому я вважаю, що це дуже важливий тренінг. І я сподіваюсь, що люди, які відвідують ці курси, будуть надалі використовувати ці знання та навчати інших. Часто-густо на порятунок людини є кілька хвилин, щоб відновити дихання, аби кров почала знов доносити кисень до органів. У дихальні шляхи необхідно вставити трубку. Як це правильно робити, вчилися лікарі та рятувальники на іншій локації. Рівень дуже високий тут, не тільки лікарі. Тут є інтерни, тут є вчителі. Тут паралельно займаються всі, і рівень дуже високий. Кожен може попрактикуватися, знайти щось нове або поділитися знаннями з іншими. Що зараз ви і спостерігаєте? Ольга – лікарка-гінеколог. Уже 3 роки у лікарні Мечникова приймає пологи. Каже, як надавати невідкладну допомогу, знає, але новий досвід зайвим не буде. Кожен чоловік має вміти оказати екстрену невідкладну допомогу, а тим більше, якщо цей чоловік по спеціальності врач. Сьогодні ми вчили проходимості дихальних путей, як правильно проходимості встановлювати дихальні путі, які є методи. Ці всі заняття дуже полезні, тим більше вони проводять спеціалісти на такому рівні, тому це дуже полезно. Конференцію готували практично півроку. Це спільна програма лікарні Мечникова та Гарвардської медичної школи. Навчальний курс пройдуть 300 фахівців. Це лікарі, парамедики, інструктори з тактичної медицини, рятувальники та польові медики. Аліна Мирко, Олександр Славний, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Ви знаєте, де ночують тролейбуси Дніпра? На Лівому березі. Яка машина прокидається найпершою, хто ремонтує рогатих та випускає на лінію? Дізнавалися журналісти «Відкритого». Перша машина з тролейбусного депо номер 1 виїжджає о 5-й. Остання повертається, коли далеко за північ. Підприємство працює більше 500 років. На вході – стара емблема. Поруч – стенд з історією тролейбусів, які обслуговували наше місто в минулому та їздять його вулицями тепер. На сьогоднішній день ми обслуговуємо 10 маршрутів. На лівому березі ми обслуговуємо маршрути 3-7,
15, 14, 17 і 20. На правому березі обслуговуємо маршрут номер 2, 4, 10, 12. Перше депо обслуговує 77 тролейбусів, але це незвична стоянка для транспорту. За електротранспортом ретельно доглядають. Після рейсу кожен тролейбус заїжджає на мийку. Потім на справність його перевіряє бригада слюсарів. Для цього тролейбус заїжджає на спеціальний канал, який полегшує огляд. Осматривают рулевые тяги, крепление кардана, крепление мостов, колеса, полностью все. Если замечаний нет, то тролейбус уезжает на отстойник, там, где он, можно сказать, ночует. Если есть замечание по тролейбусу или у водителя, или у слесаря, то этот тролейбус направляется в бокс на устранение неисправности. Наразі в депо працює 31 новий тролейбус. Їх придбали за останні декілька років. Нам показали машину, яка сьогодні виїжджає в свій перший рейс і вперше відкриє двері для дніпрян. Нові сидіння, поручні, зручна панель управління. Окрім звичних тролейбусів, в депо є два тролейбуси технічної допомоги. Вони у випадку поломки доставлять машини на ремонт. В одному з боксів стоїть потужний вантажний крас, готовий до роботи. В ожиданні снігу. Зимой, когда выпадает снег на территории депо, мы этой техникой убираем снег на территории депо для того, чтобы мы могли тролейбусы беспрепятственно спокойно выехать на линию. Оглядають та ремонтують тролейбуси у спеціальних боксах. Є навіть підстоп, де за допомогою обладнання старі зношені шини оперативно замінюють на нові, які чекають свого часу. Працівники депо зізнаються, що люблять свою роботу і шукають нових колег. На сьогоднішній день нам потрібні кондуктора. Середня заробітна плата 8-9 тисяч гривень. Водії тролейбуса середня заробітна плата 16-17 тисяч. Ремонтні працівники – слюсарі електрики, середня заробітна плата 6-8 тисяч. У першому депо запевняють, головна мета підприємства – якісне та комфортне обслуговування пасажирів, які обирають дніпровський електротранспорт. Олександр Славний, Костянтин Кесар, ОПНюс, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь та залишайтесь з «Відкритим». Thank you.